28 квітня в галереї мистецтв відбулось відкриття виставки «Великодні барви», підготовлена народними майстрами Лубенщини. Відкрив захід начальник міського управління культури і мистецтв виконкому Лубенської міської ради Юрій Литовченко. Він привітав присутніх з прийдешніми святами. Прийняли участь в сьогоднішній виставці, що просто гордість бере за серце і за нашу лубенську землю безпосередньо, що ми маємо таких талановитих людей. І перш за все, я думаю, від вашого імені, від себе особисто, від нас, уже, як я сказав, з Маргаритою Феліксом, звичайно, не вийшло так, щоб був тут присутній у нього по роботі міський голова Олександр Петрович, він любитель таких заходів. Ми просто хочемо вам чисто, вам, учасникам цієї виставки, чисто від душі, від доброго серця побажати всього найкращого в вашому житті. Велика вам подяка за те, що ви спішучи і біжучи, і їдучи, мабуть, я побачу, як ви летіли, прилетівши сюди, прийняли участь в цій виставці. На виставці експонується близько 180 робіт 24 майстрів. В експозиції розмістили не лише традиційні великодні писанки, але й народні іграшки, мотанки, вишивка атласними стрічками, різьблення по яєчній шкарлупі, вишиті серветки та рушники. Також відкриття виставки доповнив виступ вихованців дитячого центру «Надія», які своїми піснями та віршами про Воскресіння Христове подарували присутнім великодній настрій. Відвідати великодню виставку й поринути у святкову атмосферу напередодні свята Пасхи має змогу кожен бажаючий. Тетяна Тарадник, телевізійна служба новин «Об'єктив».